ефірі новини на ТВ. І далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Бойовики штурмують Авдіївку, б'ють з мінометів та важкої артилерії. Намагаються прорвати оборону. Про це повідомив командир 40-го батальйону «Кривбас» Микола Колесник. Ударів зазнали блокпости і місто. Військові тримають оборону, а серед мирного населення вже є загиблі. Ситуація у місті вкрай складна і міняється буквально щохвилини. Що зараз відбувається у місті? Запитаємо у Миколи Колесника, комбата Кривбасу. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Миколо, вітаю. Чи є втрати вже серед військових? І чи варто чекати повномасштабного прориву терористів? Я би поправив вас немного. Во-первых, это не атака, это еще нету полноценного наступления. Это артобстрел, но он сегодня плотнее, чем обычно. И достаточно прицельно. Если до этого хаотично наносились удары по городу, то сейчас достаточно прицельно бьют и по блокпостам, и по городу. Двое погибших среди мирного населения, женщина тяжело ранена. А когда ведется плотный артиллерийский огонь, то всегда нужно ждать атаки. Но я не предвосхищал события. Это просто артиллерийский огонь. Удар по городу плотнее, чем обычно, на протяжении нескольких часов ведется из 120-миллиметровых минометов и тяжелой артиллерии. А скажите, пожалуйста, с чем повязана такое плотное сейчас подходжение террористов до места? А вы знаете, тут все шутят, это мы готовимся к очередному перемирию или к очередному прекращению огня. Они все боеприпасы хотят высадить, чтобы у них на перемирие ничего не осталось. Поэтому, вы знаете, это первый класс, это когда ведется плотный артиллерийский огонь, то всегда можно ожидать атаки. Но атаки, как таковой, еще нет. Огонь плотный, как никогда, артиллерийский. Пане Миколо, дуже вам дякую. Будьте обережні, ми з вами. Удачі вам і терпіння. Ми продовжимо стежити за подіями в Авдіївці і повідомимо вам більше вже в наступному випуску новин. Бойовики обстрілюють школу в селі Артемове Донецької області. Одну дитину поранило осколками. Це 8-річний хлопчик. Усього в приміщенні перебувають 50 дітей. Вони разом з учителем зараз переховуються у підвалі. У Мар'їнці на розтяжці терористів підірвалися двоє чоловіків. Один з потерпілих – начальник служби газу Мар'їнського району, другий – підполковник ДСНС. Дивом, чоловіки вижили, але нині у важкому стані перебувають у лікарні. Вони оглядали аварійну ділянку газопроводу, щоб приступити до ремонтних робіт. Там і натрапили на ворожі міни. Військові кажуть, зазвичай подібні мінування не залишають шансу на життя, тож обидва чоловіки народилися у сорочці. До 10 збільшилася кількість загиблих мирних жителів у Донецьку. Це останні дані, які оприлюднили в РНБО. Усі жертви загинули від мінометно-артилерійської перестрілки між бойовиками. Спрямували свої сили бойовики і на Донецький аеропорт. За добу там зафіксовано 8 обстрілів. Обидва термінали зруйновані вщент, проте військові продовжують нести службу на залишках литовища і відбивають усі атаки ворога. Бойовики збільшили інтенсивність обстрілів українських позицій. За першу половину дня зафіксовано 10 вогневих нальотів. Найскладніша ситуація в районі Дебальцевського плацдарму. За добу обстріляли з градів та мінометів військових одразу в 10 населених пунктах. У засідку бойовиків потрапив санітарний автомобіль сил АТО. Напад успішно відбито. Також і досі неспокійно в районі Бахмутівської траси біля станиці Луганської. Зафіксовані обстріли і в напрямку Маріуполя. Слід відзначити, що противник почав більш активно використовувати системи залпового вогню «Град». Обстріли з градів зафіксовані на усіх напрямках. Це свідчить, що терористи постійно отримують боєприпаси. Наші військові ефективно діють у відповідь, застосовуючи артилерію для знищення вогневих точок ворога.
Зруйновану трьох СБНку відновлять. У село на Луганщині прибула гуманітарна допомога із Житомира. Переважно це шифер та інші будівельні матеріали. Губернатор Луганщини Геннадій Москаль каже, під час його візиту люди найбільше просили допомоги у ремонті покрівель будинків. Поруч із трьох СБНкою території підконтрольні терористам і село під постійним вогневим нальотами бойовиків. Більшість будівель із дірками у дахах. Селом просто знищив методично село. Поселення в ньому, це їхня стратегія, тактика, яку їм там розробляє Генеральний штаб Російської Федерації. Що ж вони самі ж не керують, їм сказано стріляти, вони стріляють. Він ніби ніколи і не був у зоні АТО. Легенда спецназу В'ячеслав Галва віддав життя за державу, а вона його подвиг не оцінила. Родині загиблого героя відмовили у фінансовій підтримці, бо батько чотирьох синів пішов воювати добровольцем, а документи, які підтверджують цей факт, просто не знайшли. І таких бійців, які через бюрократичну тяганину стали лише привидами цієї неоголошеної війни, сотні. Про долю одного невизнаного героя. Далі. Отсутствие потерь – это уже результат, правильно? Не, ну это я знаю. Вот и все. Все живы, все вернулись, поэтому... Не повернувся лише він сам. Славнозвісний Кузьмич – легенда українського спецназу. Інструктор самозахисту і парамедик, який на початку літа пішов на схід – вчити бійців виживати на війні. Через стан здоров'я його забракували у воєнкоматі. Попри це чоловік добровольцем записався у батальйон «Азов». Його близький товариш Антон пригадує, як з 2011-го по всій Україні разом зі Славою навчали звичайних людей самозахисту. І не сподівалися, що ці навички стануть нині настільки затребуваними. У Слави була хороша фраза, він любив її повторювати, що всі ми живемо во власті двох заблуждень. Що зі мною ніколи нічого плохого не случиться, а второе, що щось случиться, я буду готов. У переддень до загибелі 25 серпня В'ячеслав із побратимами вів бої під Новоазовськом. Разом з хлопцями, яких сам же навчав, зупинили тоді російську бронетехніку. Не дали ворогу захопити Маріуполь. У цей час до нього приїхала його родина. Я не знаю, да, от що побудило його, знаю, що там не безпечно, все-таки позвати нас. Може, хтось відчував? Не знаю. Еліна пригадує, як останнього вечора утомлений, але піднесений, В'ячеслав повернувся із боїв. А наступного дня наказав дружині відвести дітей на море, аби відпочили. Втім, приєднатися до сім'ї так і не встиг. Зі сльозами на очах Еліна пригадує той момент, коли дізналася, що під мінометним обстрілом В'ячеслав загинув. Я не вірила. Я не вірила, що він погиб. Тому я попросила з морги і там по... по тим останкам, которые там от него остались, да, вот я поняла, что вот это он там. И тогда, конечно, эта боль, вот она... Хотелось уйти. Хотелось уйти за ним следом. Мы настолько были две половинки одной души. Всегда и везде, во всем месте. Всегда. Это было шоком, потому что, ну не может такого быть. Я знаю многих людей, которые до сих пор в это не верят. Слишком живой был человек, чтобы вот так вот внезапно, неожиданно уйти. Сколько ему было? 41, 42? Совсем молодой же мужик. Особливо не вистачає батька для синів, а їх у В'ячеслава четверо. І усі побували на батькових семінарах самооборони. Молодший пригадує найцікавіше, як татко створював ситуацію, наближену до реальних бойових дій. Як він спеціально сів на семінарі з пістолета, якийсь там... Не помню, что, в ногу выстрелил, потом упал, и типа он был так все поделал, что у него с ноги кровь шла. Хотелось бы, чтобы он был рядом. Угу. Почему? Чтобы он опять нас так же любил, как и раньше. До війни В'ячеслав Галва, як полковник головного управління розвідки, стояв у черзі на квартиру, яку сьогодні скасовано. Вдові загиблого та його родині відмовлено і в наданні пенсії, не кажучи про допомогу. А все через те, що не знайшли оригінал рапорту про зарахування В'ячеслава до батальйону. Еліна каже, аби вирішити проблему, зверталася в Міноборони. Там жінці нагадали про те, що чоловік загинув, будучи військовим пенсіонером, а добровольцем в батальйон «Азов», який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, його ніхто не направляв. Тоді жінка відправила запит на ім'я міністра Авакова і отримала відповідь. Так як мій муж є воєнний пенсіонер і доброволець, то немає нормативних актів,
по которым бы они могли ему присвоить вот статус учасника бойових дій. Такий підхід держави говорить сам за себе. Немає статусу бійця, немає війни. Упевнений військовий експерт та давній друг покійного В'ячеслава Костянтин Лесник. Каже, незрозуміло одного, якщо у так званий мирний час гинуть наші хлопці, тоді чому не проводять розслідування? Чоловік отак от просто з цинковим гробу похоронили, пол тіла нету, а що відбувається, ніхто не знає. Війни нет, он не учасник. Хорошо. Ну, тогда давайте разбираться, кто его убил. А что толку? Моей семье, блин, ничего не дадут, некому будет семью кормить, и еще ничего не дадут, а мне еще скажут, что я земляной червяк, да, там, из этой серии. Что ты там делал, я тебя туда не посылал. Еліна впевнена, історія з її чоловіком не перша і не остання, бо може статися з будь-ким із тих хлопців, які зараз добровольцями захищають батьківщину. І якщо, не дай Боже, хтось із них загине, їхні сім'ї спіткнуться об нормативний папірець, досі не прийнятий державою. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов та Сергій Наконечний, ТВАЙ. Проти польського бойовика, який воює за терористів на Донбасі, порушили кримінальну справу у Польщі. Про це повідомляє видання «Жеч Посполіта». Фігурантом справи може бути 29-річний активіст націоналістичної організації ЦІІ «Табір Великої Польщі». Бойовика вирахували співробітники Агентства внутрішньої безпеки країни. Спецслужби також мають намір передати у прокуратуру дані ще про двох поляків, які воюють в Україні. За польським законодавством громадянам забороняється служити в іноземній армії. За це передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Анатолій Олійник готовий піти у відставку. Про це голова Вінницької облдержадміністрації заявив сьогодні на прес-конференції, на яку, окрім журналістів, прийшли і громадські активісти. Також у залі були бійці батальйону «Айдар» разом зі своїм командиром Сергієм Мельничуком. Після словесної перепалки Олійника з комбатом пішли на переговори. Я готовий на любу міру і на будь-який крок. І я з першого дня говорив, призначення сьогоднішнє моє, я вже з завтрашнього дня готовий піти у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний, як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані. Що ви тут робите? Ви знову хочете розкидати країну? Там гинуть хлопці. Допомогу. Там нема світла, там холодно, голодно. А що тут кугуари? Хочете демонструвати силу? Мітингуйте. Але закуплювати державні установи? Я не дам. Звести дебет з кредитом до кінця року парламент має скласти державний бюджет на 2015 рік до 26 грудня. На цьому наполягає голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Для цього нардепам ще слід підкоригувати державний та податковий кодекси. Також у планах обранців переглянути позаблоковий статус країни. Народний фронт вже підготував відповідний законопроект. Голова фракції наполягає, відміна нейтралітету відкриє перспективи євроатлантичної інтеграції. Ми можемо розглянути закон, який на обговорення, широке обговорення в суспільстві. Це стосується скасування позаблокового статусу нашої країни. З тим, щоб ми могли мати перспективи євроатлантичної інтеграції нашої держави. Також у коаліції візьмуться за зміну виборчої системи. Підшукають голів для парламентських комітетів, які тимчасово залишилися без керівників, і позбавлять імунітету не лише себе, а й суддів, а також президента. Верховна Рада сьогодні разом з президентом і урядом має провести швидкі, радикальні та стратегічні реформи, однак почати реформи країни парламент має сенс. Проєкт, який би скасовував депутатську недоторканність, і ми наполягаємо на цьому не тільки народних депутатів, а й президента, і суддів.
Тим часом Арсеній Яценюк закликав народних депутатів ухвалити пакет економічних законів вкрай необхідних державі. Прем'єр наголосив, що з одного боку йдеться про спрощення сфери оподаткування, з іншого – про зменшення витрат держбюджету та перегляд деяких соціальних програм. Про це він сказав на зустрічі з бельгійським міністром закордонних справ Дідьє Рейндерсом. Яценюк заявив, ситуація в економічній сфері України вкрай важка і щомісячно падають доходи бюджету. Також прем'єр додав, що Україна чекає на місію Міжнародного валютного фонду і сподівається на продовження програми кредитування української економіки. Наше завдання, і я звертаюся до членів нового парламенту, це прийняти пакет економічних законів, які дадуть можливість нам вижити у 2015 році, який з одного боку передбачає спрощення і зменшення оподаткування, а з іншого боку суттєво зменшує видатки державного бюджету і переглядає і оптимізує низку соціальних програм. Україна почне брати з труби російський газ у четвер, а не сьогодні, як це планувалося раніше. Про це повідомили у компанії «Укртрансгаз». За блакитне паливо Україна заплатила Росії ще у п'ятницю. «Нафтогаз» перерахував «Газпрому» 378 мільйонів доларів за мільярд кубометрів газу. Тепер у Москві для початку поставок чекають лише на заявку від Києва. Щодня Україна використовує понад 200 мільйонів кубів, з них 45 мільйонів закуповуються, а решта – власний видобуток і газ підземних сховищ. Раніше глава російського газового холдингу Олексій Міллер заявив, що «Газпром» може почати поставки газу Україні упродовж 48 годин після отримання першого траншу. За брюссельськими угодами, до кінця року ціна російського газу для України – 378 доларів за тисячу кубів. А у першому кварталі наступного року – 368 доларів. Судовий процес щодо розстрілу Небесної Сотні має бути відкритим. На цьому наполягають адвокати родичів активістів, які загинули під час лютневих подій на вулиці Інститутській. Правники впевнені, розглядаючи справу у закритому режимі, судді намагаються приховати від громадськості частину доказів та винести незаслужений вирок. Тим часом сьогодні чергове засідання Шевченківського районного суду у справі про вбивство журналіста газети «Вести» В'ячеслава Веремія не відбулося. Причина – раптова хвороба судді. Нагадаю, журналіст загинув у ніч проти 19 лютого на вулиці Велика Житомирська від кульового поранення у груди. Процес має бути відкритий, тому ми не раз про це клопотали перед судом. Наші клопотання були відмовлені судом, задоволені їх, посилаючись на те, що суд вже прийняв з цього приводу рішення в судовому засіданні і не бачить підстав для того, щоб розгляд справи був відкритим, публічним. Суд відклав розгляд апеляції у справі Олексія Пукача через секретність. Справу колишнього міліцейського генерала прирівняли до державної таємниці. Але захисник позивача, як з'ясувалося, не має допуску до секретних матеріалів. Тож тепер суд перенесли на невизначений термін, аж поки адвокат не отримує допуску. Нагадаю, Олексія Пукача засудили до довічного ув'язнення за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Утім, один із постраждалих у справі, Олексій Подольський, подав апеляцію. Він хоче, аби суд покарав ще й замовників вбивства. А це, на думку Подольського, другий президент України Леонід Кучма та народний депутат Володимир Литвин. Я думаю, це не бачив жодний правник в цій країні, щоб питання надання будь-якому учаснику процесу, потерпілому чи підсудному, питання надання йому правової допомоги судді вирішували в дорадчій кімнаті протягом більше години. Кому вигідно затягувати? Звичайно, що вигідно самому підсудному, через те, що умови, в яких він перебуває під вартою на етапі судового слідства, надзвичайно комфортні. Чекаю того часу, коли Пукач поїде відбувати покарання. У
вчений не дав себе з'їсти живцем гігантській анаконді, хоча саме в цьому полягала мета експерименту. Величезна змія мала проковтнути американця Пола Розолі. У прямому ефірі каналу Discovery. Допомогти вижити досліднику мав спеціальний костюм, однак щойно анаконда спробувала з'їсти ученого, той покликав на допомогу. Згодом пояснив, змія надто сильно його стиснула і мало не зламала руку. Таким експериментом Розолі намагався привернути увагу до проблеми зникнення тропічних лісів Амазонії, де живуть анаконди. Проте невдоволення дослідом виказали як захисники тварин, так і розчаровані телеглядачі. І на цьому в мене все. Далі про новини спорту розповість Ірина Полотай. Я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. До зустрічі.